Історія Великого посту давня і багата традиціями. Його встановлено на згадку про 40-денний піст Ісуса Христа в постелі, розповідає Євангеліє. Передпасхальний піст називається великим не тільки тому, що він найтриваліший, але й тому, що він суворий і найважливіший в житті церкви і християн. Служителі церкви підкреслюють, це не тільки обмеження в їжі. Насамперед, у час Великого посту потрібно віддалитись від гніву та гріха, стати люблячими, добрішими, терпеливішими та покірнішими. Без цього будь-який піст стає просто дієтою. Ми чомусь розуміємо піст, це що щось повинно зараз людину обмежити, що людина повинна перестати менше їсти, не слухати музики, відмовитися від гучних забав, від танців. Все це є правильно. Але коли підійти з духовної сторони до Великого посту, воно має щось більш важливіше значення, ніж сама відмова від їжі чи від інших практик. Ми, на жаль, привикли так розуміти оцей Великий піст, але мусимо розуміти, що Великий піст, час – це є благодатний час. Благодатний час насамперед тому, що саме впродовж посту можна довести Богові, що кожен вартий Царства Небесного. Крім цього, наступних 7 тижнів священики називають поверненням, наближенням, можливістю отримати пробачення за гріхи та простити самим, очистити душу та тіло. Кожен може робити це у свій спосіб, жертвуючи бодай найменшим. Сьогодні ми маємо такий великий розмах швидкої осягнення інформації, наприклад, інтернет. Різні соціальні мережі в інтернетах, як люди на сьогодні, в контактах, правда, в різних фейсбуці і різному. Як може людина сьогодні молода постити? Не тільки, щоб відмовитися від їжі, але може себе обмежити у спілкуванні. Що це означає? Дивно звучить, але спілкування може забирати дуже багато уваги від потрібних обов'язків, які ми повинні робити. Наприклад, вчитися. Коли ми сидимо в інтернеті, батьки нас заохочують, поможіть нам у прибиранні кімнати. Але ми розмовляємо з людиною, яка нам є ближча, ніж наші батьки, або ближча стає, ніж наші обов'язки. І тут є небезпека. Від посту звільняються важкохворі люди, вагітні і матері, які годують немовлят, діти до 14 років, чоловіки чи жінки, які важко працюють. Проте, каже отець Василь, це зовсім не означає, що всі ці люди не повинні дотримуватись духовного посту. Наприклад, як дитину може, якщо дитині ще не виповнилося 14 років, як вона може постити? Наприклад, раз в тиждень ми домовляємося, що ми не дивимося того мультфільму або цієї передачі або серіалу, який вона любить дивитися. Чому? Сьогодні відмовляємося, але ми посвячуємо той час на молитву за бідних, за дітей, яких хворих, можливо, є, для того, щоб дитину привчати, щоб вона була солідарною, щоб вона мала розуміння оцієї потреби, що інша людина потребує нашої підтримки. Великий піст триватиме 7 тижнів до Великодня, який цього року святкуватимуть 5 травня.